Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від іспанської компанії Bellota 3623MB. Цей секатор належить до типу ножиць, і по своїй конструкції він майже повністю повторює секатор від тої ж самої Bellota 3624MB. Єдина відмінність між ними в тому, що 3623 має вигнуте лезо на одну сторону, а 3624 мають симетричні леза, які є рівні і розміщені по осі секатора. Діаметр різу цього секатора до 5 мм, тобто можна і 10 мм обрізати ним, але це вже буде виконати дуже важко. В реальності цими секаторами обрізаються гілки однорічного приросту до 5 мм завтовшки, не здерев'янілі. Також їх використовують на стрижці, тобто для формовки, наприклад, декоративних рослин, бонсаїв. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Також їх часто використовують для збору плодів в промислових садах, ягідниках, виноградниках. Довжина цього секатора є 18,5 см. При цьому довжина леза по ріжучій кромці коло 5 см. Вага його 94 грами. Леза, так само як і цього секатора, виконані з нержавіючої сталі. Ну і велика перевага цих лез з нержавіючої сталі в тому, що вони не потребують якогось додаткового догляду, тобто чистки, тобто вони не будуть ржавіти, тобто достатньо просто протерти їх, навіть якщо секатор мокрий, в принципі він не заржавіє. Осьовий гвинт виконаний простим чином, тобто є гвинт, шайбочки під гвинтом і гайкою, і в гайці є пластикова втулка, яка запобігає самовільному розкручуванню цієї гайки. Руків'я є пластикові, і всередину руків'я є залитий каркас, який є продовженням леза. Руків'я є таке чорне і цупке на дотик, шершаве, а оця частина руків'я з написом Bellota виконана з резини, тобто вона ще більш комфортна в утриманні. Всередині знаходиться пружина, звичайна проста чорна пофарбована, і всередині пружинки знаходиться амортизатор. Також секатор має обмежувач всередині, обмежувач закриття, оці два пластикові приливи, які запобігають закриттю секатора більше, ніж це необхідно. На кінці руків'я секатора знаходиться замок, який закриває секатор. Це така скоба з нержавіючої сталі, яка захоплює протилежне руків'я в закритому положенні. В відкритому положенні цю скобу можна зафіксувати під руків'ям верхнім, і вона не буде бовтатись і заважати нам працювати. Також на кінці верхньої ручки є отвір, який можна протягнути паракорд, шнурок для того, щоб вдягнути, наприклад, цей секатор на руку, щоб не згубити, або для того, щоб його десь вішати, наприклад, на гілку. Для чого ж використовується секатор з такими зігнутими лезами? Вони використовуються у випадку, якщо необхідно десь впритул підійти до плода, наприклад, обрізати хвостик яблука, коли можна фактично впритул підійти до апельсина і обрізати цей хвостик. Для якогось вирізання в важкодоступних місцях використовуються такі секатори. Мушу зазначити, що конкретно цього екземпляра, я сподіваюся, що це конкретно в цього екземпляра, на одному і на другому лезі є дуже великий заусенець від заточки, тобто цей секатор нормально різати не буде. Цей заусенець абсолютно необхідно зняти, перш ніж приступати до роботи, тобто треба виконати підточку цього секатора, виконати правку для того, щоб зняти цей заусенець і нормально ним працювати. Я сподіваюся, що це локальний випадок конкретно цього вироба, що типово це в Bellota не відбувається. Але враховуючи, що Bellota це є іспанський бренд, який виготовляється навряд чи в Іспанії, може бути, що це серійний випадок такий, тобто звертайте на це увагу. Якщо ви бачите заусенець на ріжучій кромці, обов'язково поправте, інакше, якщо ви цього не зробите, ви дуже швидко затопите секатор. Придбати секатор Bellota 3623MB ви можете в компанії Garden Tools України, яка є офіційним дилером Bellota на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!